Позовівська підзвітність – це процес, який був започатковано по всій країні. Це глобальна ідея зробити інформацію про будь-які закупівлі більш доступною і зрозумілою, щоб не було зайвих питань. А зараз ми бачимо, що є великий такий медійний ефект, коли якась закупка відбувається, вона підсвічується в засобах масової інформації і потім призупиняється. Я вважаю, що це абсолютно правильний процес, коли громадськість і влада співпрацюють разом. І якщо щось влада не помітила, то громадськість допомагає в цьому процесі. Ми будемо залучати громадські організації до цього процесу. Ми вже прийняли положення по роботі з цією групою, вже заслухали три перші кейси. Був кейс від Бюро економічної безпеки, було розглянуто питання освоєння коштів в одній з громад. Ми будемо підсвічувати не кожен наш крок в цій справі, а коли ми будемо досягати якихось результатів.